проводжають в останню путь на колінах та дякують за мирне небо над головою. У селі Кальник гідно зустріли героя Олександра Нельника. Олександр народився 17 липня 1998 року. Був четвертою дитиною у родині. Після смерті батька став опорою для матері. Прислуговував у церкві та допомагав всім, хто цього потребує. Олександр був совісним, життєрадісним та добрим хлопцем. Саме таким і запам'ятають його родина, друзі, побратими та знайомі. Хороший був хлопчик, вчився на добре. Непоганий був учень, допомагав, прислуговував і біля церкви, ходив, відвідував і різні факультативи, гуртки, працьовитий був. Дуже такий був чесний, відкритий, завжди старався допомагати своїм однокласникам, односельчанам. Юнак понад усе любив Україну і на початку війни пішов боронити її суверенітет у складі 128-ї, окремо гірсько-штурмової Закарпатської бригади. До останнього подиху боровся за рідну землю, проте війна забрала життя Олександра 29 серпня. Сьогодні у храмі кожен молиться, аби його душа знайшла спокій на небесах. Він радо приходив до церкви, де прислуговував, де був міністрантом. Де читав того апостола, і певно, знаєте, йому закарбувалися ті слова. Слова Ісуса Христа, що немає найбільшої любові, як та, як віддати своє життя за інше. Безперечно, власне кажучи, ці слова того нашого Христа Спасителя, любові, любові за кожного із нас, знаєте, вони зробили своє. Олександр Нельник лише починав свій життєвий шлях. Мріяв створити власну родину та мав багато планів на майбутнє. Проте доля вирішила інакше. Хлопець загинув смертю хоробрих та віддав за батьківщину найдорожче – власне життя. І найперше розпрету ті, що вмерли в Христі. Сьогодні відійшов у вічність герой України. Військовослужбовці щодня виборюють тихі ночі та спокійні дні, навіть ціною власних життів. Пам'ять про подвиги кожного житиме у серцях українців вічно, адже герої не вмирають.